Вітаю, це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро. Привіт, Марія. Сьогодні будемо говорити про законопроєкт, який має полегшити життя журналістам, які іспити потрібно скласти заради українського паспорта, те, що зміниться для дітей-сиріт. Отже, поїхали. По-перше, я вітаю всіх журналістів, які нас слухають, з ним журналіста, який був цього тижня. І, по-друге, нардепи вирішили теж привітати всіх журналістів з ним журналіста, але не словом, а ділом. І вони подали законопроєкт, який має спростити журналістам роботу. Я зразу скажу, що нам воно виглядає дуже адекватно, і ми будемо здебільшого хвалити це рішення. Але якщо ви бачите якісь проблеми, потенційні ризики, або ви бачите, що насправді цей законопроєкт не розв'язує ці проблеми, які є зараз, то пишіть про це в коментарях, а ще краще зразу народним депутатам, щоб вони змогли зразу оперативно це виправити. Отже, по-перше, в законопроєкті йдеться про те, що журналісти зможуть працювати під час комендантської, але, в принципі, це і зараз можливо за спецпропускою. Що зміниться взагалі? Отже, є наказ головнокомандувача Збройних сил України, відповідно до якого журналіст може отримати акредитацію. Але для цього він проходить ретельні і численні перевірки з боку Збройних сил і інших бойових частин, типу там Служби безпеки України. І потім є відповідний висновок щодо можливості чи неможливості отримання акредитації медійника. Лише за результатами ось цієї перевірки працівник медіа отримує акредитацію і право виконувати завдання в районі ведення бойових дій у комендантську годину. Раніше можна було тільки в зоні ведення бойових дій пересуватися вільно журналісту в комендантську годину. Сьогодні ж законодавець пропонує в Києві, в Одесі, навіть у Львові пересуватися журналісту в комендантську годину. Як на мене, це класне позитивне таке рішення через те, що ось така мобільність допоможе журналісту актуально висвітлювати і швиденько висвітлювати будь-які події. Тобто тепер не треба мати оцю спецперепустку, а якщо тебе вже перевірили Міноборони і ти маєш акредитацію, то тобі нічого додатково не треба, ти можеш пересуватися будь-де в будь-який час. Так, абсолютно точно. І що цікаво, задвоюються ось ці всі спецперевірки. Міноборони тебе перевіряє раз, потім на спецперепустку другий раз. Значно буде зменшений час ось проходження акредитації, і я думаю, це допоможе якісніше виконувати свою роботу журналістам. Я бачила допис нардепа Ярослава Юрчишина, це один з авторів законопроекту, і він, зокрема, акцентує, що фрілансери отримують додатковий захист. Він, правда, пише про фіксерів, але я підозрюю, що він просто переплутав слова. Зараз фрілансери справді мають набагато менше захисту, ніж журналісти, які працюють в штаті. Отже, які там зміни пропонуються цим законопроектом? Нам відомо, що досить така поширена практика. Штатні працівники-журналісти і разом з ними працюють позаштатні працівники-журналісти. Ми це розуміємо, дуже багато зараз у нас фахівців працює на фрілансі за цивільно-правовими договорами. І от давай змоделюємо ситуацію. Якийсь нардеп щось там сказав, що зовсім не відповідає дійсності. Якусь зовсім перекручену інформацію. Медіа це взяло, послухало, підхопило і рознесло. І розніс це все саме журналіст, який працює поза штатом. І ось нардепу не сподобалось, що там особі, про яку була ця інформація, чи дотичні особі, чи там будь-кому не сподобалося. І вони звертаються в суд, типу, захистіть мої права від ось такого от наклепу цього нардепа.
і що було раніше. Нардепа, не нардепа виходить, а оцього журналіста, який поширив. Так, наклеп, наклеп як поширюється? Винні всі, винні там перше джерело, винні медіа через те, що вони це все рознесли. І от чинним законодавством медіа не винні, якщо ось є перше джерело, і вони просто дослівно передають чи цитують перше джерело. Медіа як саме медіа, ЗМІ. Медіа як саме ЗМІ. І як працівники, які працюють ось в цьому ЗМІ. Працюють в штаті. А якщо ти працюєш поза штатом, ось тебе вже це тоді не стосується. І якби на тебе вся відповідальність, знаєш, всі палки падають через те, що ти стаєш винний в тому, що ти розніс цю інформацію. Це неправильно. І ось законопроект пропонує захистити також людей, які працюють поза штатом, тобто цих фрілансерів. Це правильно, і це дозволить покращити доступ до інформації і права журналістів, не в залежності, як він працює і які трудові відносини в нього з медіа. Ще одна норма стосується записів засідань Верховної Ради. Ми багато критикуємо Раду за закритість, ніхто нормально не знає, що на тих засіданнях відбувається. І ми, до речі, говорили про те, що це підриває довіру до парламенту. І свіже опитування Міжнародного республіканського інституту показує, що 2 роки тому в Верховній Раді довіряли 56% українців, що не те, щоб дуже багато, але значно більше, ніж зараз. Зараз довіра впала до 29%, тобто майже вдвічі. І я тут насправді бачу кореляцію з тим, що понад 60% людей вважають, що інформації про роботу парламенту недостатньо або вона не зрозуміла. Це був такий ліричний відступ. А ти, Іро, розкажи, що пропонують змінити в цьому законопроекті. Отже, пропонують розміщувати відеозаписи відкритих засідань парламентських комітетів на вебсайті парламенту протягом 24 годин після завершення ось такого засідання. Чому я акцентую увагу на відкритих? Через те, що ми розуміємо, що деякі комітети не можуть афішувати в силу того, що в нас зараз війна, в нас воєнний час, і от комітет там з питань національної безпеки та оборони не може проводити ось такі відкриті засідання. В більшості в них засідання проходять закриті. І, звичайно, ні при який там доступ громадськості, медіа, мови бути не може. На мою думку, ось така пропозиція в умовах повномасштабного вторгнення є досить такою балансовою. Вона допоможе врахувати гарантії прав медіа і громадян на вільний доступ до інформації із необхідними заходами безпеки. Тобто ось ці парламентські засідання фракцій, вони будуть транслюватися, наприклад, там не онлайн, але протягом 24 годин буде їх запис у вільному доступу. Іншими словами, агресор не буде бачити в онлайн, де саме зараз проходить те чи інше засідання, і там не зможе якби нічого такого зробити, що буде поза безпекою наших парламентарів. Але люди отримують доступ і актуальну інформацію. Це гарна історія, але я тут думаю про те, що ми так часто говоримо про якісь законопроекти, які мають зробити Раду відкритішою, але досі воно навіть не на рівні першого читання, якщо я не помиляюся. І, на жаль, інформацію ми дізнаємося з телеграм-каналів народних депутатів, які безпосередньо перебувають в залі засідань. І, на щастя, хоч якусь інформацію висвітлюють, і ми можемо дізнатися хоч щось із першого джерела, що от сьогодні, там, наприклад, було прийнято чи відхилено. Будемо сподіватися, що принаймні з цим рішенням буде інакше. Хоча саме ця норма не впливає безпосередньо на роботу журналістів, але, може, те, що її протягнули в цьому законопроєкті, якось допоможе їй стати реальністю, і ми отримаємо доступ до інформації про роботу Верховної Ради.
А зараз ми подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте нам створювати ще більше цікавих і якісних продуктів. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні Сили, але якщо після донатів на військо у вас ще є можливість підтримати нас, то ми вам за це дуже дякуємо. Ви це можете зробити на Патреоні або платформі Buy Me a Coffee, і ми дуже тішимося кожному вашому донату всією командою. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Окішо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком, і наші спонсори мають до них ранній доступ. Також наші спонсори отримують ексклюзивний дайджест та добірку, що цікавого можна послухати, почитати та подивитися з рекомендаціями від нашої команди. Рік тому президент підписав закон про іспити для тих, хто хоче здобути українське громадянство, і тепер Кабмін ухвалив постанову, яка ці іспити нарешті запроваджує. Отже, хто повинен буде скласти іспити з історії України та з основ Конституції? Це іноземці та особи без громадянства і громадяни України, які отримали наше громадянство, так би мовити, авансом. Це люди, які мають особливі заслуги перед державою або підписали контракт із Збройними силами України. Вони отримали громадянство України, але з умовою, що коли буде дієвий механізм здачі екзаменів з основ Конституції історії України, вони ось прийдуть з цим зобов'язанням і його здадуть. А є якийсь термін, коли вони мають це зробити? Ні, терміну немає. Чітко законодавчо, нічого такого немає. З того, що вже зрозуміло, як буде виглядати вся процедура? Отже, для складання іспитів претендент реєструється в електронний кабінет. Він заповнює заявку на складання іспиту. Уповноважена особа – це науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти. Розглядає цю заявку протягом 5 днів і присилає, скажімо так, претенденту запрошення, де він може побачити час та місце проведення іспиту. Він приходить з документами, які посвідчують його особу, або, якщо це вже громадянин України, ще плюс до того він бере зобов'язання. Ось це, про яке ми говорили раніше. Приходить і здає іспит. Іспит тривалістю 45 хвилин, ведеться відеофіксація, іспит проходить в тестовій формі. І для цього буде розроблено і затверджено Міністерством освіти і науки України 350 питань. Ось з цих 350 питань рандомно отримає претендент 45 тестових завдань. Тобто 45 хвилин, 45 тестових завдань, хвилина на завдання. Кожне завдання буде передбачати 4 варіанти відповідей, одна ЗНО. З яких буде правильна. ЗНО, так. Ну, ми вже люди старшого покоління, зараз воно трошки по-іншому зветься. А я думала, ти скажеш про те, що ти не складала ЗНО навіть. Але я складала іспит з української мови. До речі, він є обов'язковий для здобуття громадянства. І вже є процедура. Процедура є роки вже 3, напевно. Вона передбачає те, що Національна комісія із стандартів державної мови проводить ось такі тестування, та там не тільки тестування, там ще мовна частина, лінгвістична з української мови, і цей іспит, сертифікат про його проходження є обов'язковим також для отримання громадянства. А що ти його здавала? Я його здавала, як перебувала на державній службі. Вони і для держслужбовців він є обов'язковий. Без цього іспита на держслужбу не беруть. І тут варто зазначити, що це все не безкоштовно. Треба буде викласти таку немаленьку суму. Я порахувала, близько 8 тисяч гривень потрібно буде заплатити за складання іспитів. Це така, бути українцем – це дорого. Бути українцем – це дорого. Це не тільки круто, це й дорого. Отже, сьогодні це 3 розміри прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Але якщо особа завалить іспит, вона може перездати і має на це повне право. Причому, якщо вона завалить там історію України, а Конституцію здасть, вона може перездати тільки історію України. Немає зобов'язання перездавати іспит комплексно, тобто 2
мене предмета. І це буде дещо дешевше. Це буде 1,5 розміру прожиткового мінімуму. Тобто 4 тисячі гривень плюс-мінус. І особа може перездавати безкінечну кількість разів, але не частіше, чим раз в 4 місяці. Тобто дається час на підготовку. Іди, будь ласка, підготуйся, вивчи, дізнайся вже нарешті, хто такий Мазепа, і прийди, знай історію України. Ми зрозуміли вже, що іспити від завтра проводити ще не будуть, бо ще не все зрозуміло. Які там процедури ще треба зробити? Треба комплексно ще провести організаційні заходи. Це низка наказів, положень, які будуть розроблятися ось цією науково-методичною, методичним центром. Я вибачаюся через те, що я щось... трошки натупила з назвою, але уповноваженою особою, скажімо так, установою на прийняття іспитів буде проводитися низка заходів процедурних. Тобто буде положення, буде розуміння ось цих 350 тестових завдань, їхнє затвердження, їхня розробка. Тобто це все процес не одного дня, я думаю, що ще кілька тижнів, а може навіть і місяців. І буде зрозуміло, і перші особи вже нарешті здадуть, складуть іспит і отримають омріяне громадянство. Хоча тут також є дуже великі питання. Тут в мене особисто питання є до самої нашої міграційної політики, тому що, з одного боку, там якісь постійно рішення, от іспити. Також президент подав законопроект про умножене громадянство, який благополучно заглох. Мені здається, що цю тему більше ніхто не піднімав з того часу, хіба що Центр спільних дій в подкасті «Почуті по суті», і посилання на нього буде якраз в описі. Він дуже цікавий. Якщо ви не слухали, то я дуже раджу послухати. І я намагалася якраз тоді отримати інформацію від міграційної служби про те, як багато людей хочуть отримати українське громадянство і якому відсотку це вдається. Але міграційна служба сказала, що вона не є розпорядником такої інформації, вони не ведуть такої статистики, що дуже дивно. І я якраз тоді спілкувалася з етнічною вірменкою Мане, вона виросла в Україні, її мама одружена з українцем, але навіть це не допомагає їй отримати громадянство вже досить давно. Давайте послухаємо. Вона почала збирати всі свої документи десь в 2017 році, по-моєму, оновлювати цю папочку документів. Вона подалась на громадянство перший раз, і все було нормально, всі документи зібрала, все по датам було добре. І в якийсь момент, і вона постійно контролює це питання, вона там дзвонить, чи там ходить в міграційку, і їй кажуть, та все нормально, типу, все окей, все нормально. І в якийсь момент вона прийшла, і їй кажуть, ой, а ви вам передали? І вона питає, що передали? Каже, от ваші документи загубили. І це була жесть, тому що вона вже на той момент чекала приблизно рік, мені здається. Вона це все пройшла заново все зібрала, заново там ці нотаріальні переклади і так далі. І з того моменту вона чекає. І от тут сама міграційна політика насправді виглядає мені дуже дивно, тому що з одного боку ми там розказуємо, як ми допоможемо людям отримати український паспорт і як це круто, а з іншого, ті люди, які хочуть отримати український паспорт, їм нелегко це зробити. Ми багато говоримо про демографічну політику і демографічну стратегію в цілому. І тут я хочу побажати успіху нашим майбутнім громадянам і претендентам без іронії через те, що нам потрібно все-таки збільшувати і покращити нашу демографічну ситуацію. І бути українцем – це не тільки дорого, але й круто. Останнім часом в нас в подкасті часто з'являються якісь соціальні теми, і сьогодні теж такий день. Кабмін подав законопроект про захист дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування. І загалом таких дітей станом на минулий рік в Україні було понад 66 тисяч. Це такі дані давав Open Data Bot. Дуже дивна ситуація з даними, тому що я знайшла дві новини з заголовком «Скільки в Україні дітей-сиріт?» і там називали 46,70 тисяч з посиланням на Мінсоцполітики. Тому ми зупинимося на ось цих даних від OpenDataBot.
І частина цих дітей живуть в будинках сімейного типу, яких зараз в Україні приблизно 1500. Там виховується зазвичай від 7 дітей. Нардепи вирішили це трошечки змінити. Іро, чому? Чому вирішили змінити? По-перше, така практика прийомних сімей, а не будинків сімейного типу, вона досить таки поширена на Заході. І вона досить має давню історію і от класно там реалізована і працюється. Чому? Тому що вважається, що в сім'ї дитина, навіть це якщо прийомна сім'я, дитина зможе краще бути вихована і ось отримати ці сімейні цінності. Законодавець пропонує реорганізувати будинки сімейного типу у прийомні сім'ї і зробити ось таке граничну чисельність. Я не знаю, просто в плані дітей, чи це гарно так, ну, чи ми не вже, гарно. Ми але... так вже дітей в дробах рахували. Ну, так, так що я думаю, що можна собі дозволити. І сказати, що у прийомній сім'ї може бути не більше 6 дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. Але є виняток. Якщо в родині діти є рідними братами і сестрами, їх може бути більше. Тобто в нас в законодавстві є така норма, яка не дозволяє в різні прийомні сім'ї розділяти рідних братів чи сестер. Це досить правильно, на мою думку, і досить гуманно. А чи рахуються в це число діти, які не були всиновлені, тобто рідні діти подружжя? У прийомній сім'ї є 8 дітей, включаючи дітей-сиріт. Тобто може бути 2 своїх і 6 прийомних, чи там 4 своїх, 4 прийомних. Але знову ж таки, ось цієї норми, якщо більшість із них є рідними братами і сестрами, якщо є рідні брати і сестри, то може бути і більше. Що робити будинкам сімейного типу, які існують вже і де більше 6 дітей? Нічого не робити. Це досить жити дивно, далі. Але нічого не робити. Через те, що дитячі будинки сімейного типу створені до набуття ось цим законом чинності, функціонують, як і раніше. І вони вважатимуться прийомними сім'ями незалежно від кількості дітей в них. Чому? Вони просто перестануть бути дитячими будинками сімейного типу, а стануть прийомними сім'ями. Зміниться їхня назва. Дітей не забиратимуть. На яку соціальну допомогу можуть претендувати ці сім'ї? Як фінансується взагалі сьогодні дитячі будинки сімейного типу? Через те, що вони, прийомні сім'ї, будуть правонаступниками ось цих установ. І, в принципі, я не бачила поки що буде змінене їхнє грошове забезпечення. Є постанова Кабінету міністрів, де сказано, що соціальна допомога призначається і виплачується щомісяця батькам-вихователям на кожну дитину-вихованця. Трошки тавтологія, але так воно є. І розмір її становить 2,5 прожиткового мінімуму на дітей відповідного віку. Тобто ми знаємо, що діти до 6 років мають один прожитковий мінімум, після 6 років – інший прожитковий мінімум. І якщо це дитина з інвалідністю, то 3,5 прожиткового мінімуму. Ось, в принципі, ось таке забезпечення. Ну, звичайно, ще є інші соціальні штуки, типу там субсидії, пенсії, аліменти, стипендії. Це все передбачено законодавством, і я маю надію, що виплачується. Ти вже згадувала про те, що модель прийомної сім'ї поширена на Заході. Може, ти якраз досліджувала це питання, може ще раз сказати, що ми могли би запозичити? Так, я досліджувала це питання, і от, наприклад, в Великобританії понад 76% дітей, які потребують опіки, перебувають саме у прийомних сім'ях. Тобто в них практика дитячих будинків зовсім таки, можна сказати, відсутня. Мені сподобався, якщо брати досвід, це досвід Польщі. Наших сусідів. Він має давні витоки,
І уже в кінці середньовіччя, тільки задуматися, система допомоги дітям-сиротам була дуже добре розбудована. Ну, тут треба сказати, що в Польщі дуже сильна католицька віра і дуже багато дітей саме виховувалися при церкві. І церква передавала занедбаних дітей, це тобто дітей, які не мали належного батьківського піклування, чи батьки були з проблемами того чи іншого характера. І дітям-сиротам займалися лікарні, заклади опіки при церквах, і от в католицькі сім'ї передавали дітей на виховання. Тобто уже в середньовіччя інститут прийомних сімей там був досить гарно розвинений. І сьогодні Польща має види соціальної допомоги. Це допомога по інвалідності, допомога малозабезпеченим, допомога дітям, батьки яких лікуються від залежності. Ну, це також досить така цікава. Також організований розподіл речових, ну, скажімо так, одягу, продуктів харчування, фінансової допомоги. Це все передається дітям-сиротам. Крім того, в Польщі є такий так званий податок для сиріт. Тобто, ти добровільно можеш кожного місяця 1% від своєї заробітної плати жертвувати організаціям громадським, які займаються саме дітьми-сиротами. І от рівень сирітства в Польщі один з найнижчих у Європі. А це загалом на державному рівні якась штука? Бо в нас же ж теж ти можеш там таблеточкам, наприклад, і ще різними громадськими це організаціями. Це на державному рівні все. І ось такий приклад, коли стимулюється саме створення прийомних сімей ось такого плану, і їм надаються істотні податкові знижки, якісь пільги, вони досить мотивуються і гарно, скажімо так, ставляться до дітей, дають їм гарну освіту, вкладаються в їхній розвиток через те, що вони мають підтримку від держави, гарну підтримку, велику підтримку від держави. І все ж таки потрібно, напевно, перейняти досвід тієї ж Великобританії, де я казала, що багато дітей-сиріт саме в прийомних сім'ях. В них є на державному рівні закріплена нормативна стандарти або правила виховання дитини у прийомних сім'ях. Це такий акт, який каже, що можна, а що не можна робити, як треба спілкуватися, як не треба спілкуватися. Ну, і, звичайно ж, тут така річ, що, напевно, в перший період ні батькам, ні дітям не обійтися без якоїсь психологічної допомоги. В країнах Європи досить розвинута ця допомога, і ходити до психолога не соромно. І навпаки, заставляють батьків і дітей приходити не для галочки, як часто в нас буває. Там, знаєш, ти прийшов, ти прийшов до психолога, все, ну да, ти адекватний, там тобі поставили десь в районному відділу соціальної служби галочку, що ти прийшов в психолога і все класно. В них це дійсно такий дієва інституція допомоги, що прийомна дитина, якщо вона не знає, що робити, вона не соромиться підійти, і батьки, якщо вони не знають, що зробити з дитиною, не соромляться підійти і попросити допомогу. Це гарно, і нам теж треба працювати з цим. І, власне, це одна з цілей демографічної стратегії, про яку ми час від часу згадуємо і ще будемо згадувати. Іро, я тобі дуже дякую за ці всі пояснення, мені було дуже цікаво. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст НВ, Мегого Аудіо, в ефірі громадського радіо, радіо Накипіло, а також на всіх подкастерських платформах. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.